Привіт усім! Синоптичний прогноз на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. Омріяні вихідні на порозі, та чи дозволить погода втілити усі плани? 9-10 лютого у Дніпрі можна чекати сонця і хмар, снігу і дощу. Але все по порядку. В суботу за вікном сухо, у першій половині дня очікуються сонячні прояснення. Решту часу хмарно у височині. Температурні показники коливатимуться від мінус 2 градусів до 0 за Цельсієм. А східний вітер дмухатиме з потужністю 6 метрів на секунду. В неділю його напрямок поступово зміниться на південний, а швидкість вщухне до 2 метрів на секунду. Не дивно, що на вулиці трохи тепліше – від одного морозу до одного тепла. Однак 10 лютого у місті можливі опади. До обіду сніг, потім дрібні дощі. Атмосферний тиск вихідними триматиметься у межах норми, а вологість повітря лишатиметься високою. Більше того, вечір неділі принесе до Дніпра туманну завісу. Отже, видимість обмежиться 1 кілометром на коло. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі сонячних прояснень вихідними не буде. Небо вкриють суцільні хмари, а вулиці – щільний туман. В суботу варто чекати легкого снігу, в неділю – дрібних дощів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 2 за Цельсієм, а вітер набуде 7-метрових поривів. Атмосферний тиск у цій частині області – підвищений. У західних регіонах Дніпропетровщини з тиском все в порядку. Туману та опадів тут варто чекати з вечора суботи. Спершу сніжитиме, далі можливий дощик. Сонце не зможе проглянути з-за хмар, а вітер ледь віятиме зі швидкістю 3-6 метрів на секунду. Температури очікуються наступні. 0,3 з мінусом буде в Кривому Розі, від 1 морозу до 2 тепла матимуть жовті води. Тим часом на півночі області вночі прогнозують 2 градуси нижче нуля. Засвітла в Кам'янському – 1, в Новомосковську – 2 із плюсом, Павлоград матиме 0 за Цельсієм. Опади в усіх трьох містах не надто потужні. Їх варто чекати лише в неділю. Тоді ж вулиці вкриють тумани. Натомість субота порадує сонячним промінням. Пориви вітру сягатимуть 6 метрів на секунду, підвищений тиск атмосфери буде в Новомосковську і Павлограді, а висока вологість повітря – по всій Дніпропетровщині. І це вся інформація про погоду на вихідні 9 і 10 лютого. Нехай примхи неба не завадять вашим планам. Бажаю вдалого відпочинку і чудового настрою на тиждень вперед. Наступного тижня дивіться прогнози моєї колеги Тетяни Запарі. На все добре і до нових зустрічей на 9 каналі.